Світлана Попович, начальниця відділу освіти Брезнегуватської районної державної адміністрації, приїхала до Миколаєва, щоб отримати символічні ключі від нового автобусу, який відтепер возитиме місцевих школярів. Обслуговувати буде один заклад, тому що здійснюється і буде підвіз здійснювати з одного населеного пункту до іншого. Але це не менш важливо, тому що підвозиться більше 30 чоловік щодня, плюс дошкільний навчальний заклад. Я думаю, що це також важливо. Світлана Попович каже, цей автобус не єдиний, але ті, що є у розпорядженні району, застарі, тому нового автомобіля потребували. Це зараз актуально, тому що у нас в районі потребує заміни, тобто застаріле обладнання, 7 шкільних автобусів. Один ми вже маємо змогу замінити, залишається 6, тому працювати в цьому напрямку треба, треба і треба. Повністю задоволена новим автобусом, еталоном, я думаю, що він прослужить довго. На жаль, з нашими дорогами це під питанням, але я маю надію. Вартість одного автобусу – 1 930 000 гривень, говорить директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Удовиченко. Через систему «Прозоро» на умовах співфінансування за рахунок державного бюджету, обласного бюджету та органів місцевого самоврядування. З обласного бюджету в цьому році виділено 25 мільйонів гривень для того, щоб вирішити проблему. Ще не повністю ми, на жаль, вирішимо проблему, але ця програма продовжує діяти. На сьогодні була потреба 55 транспортних одиниць для довезення дітей до місця навчання і додому. Пасажиромісткість автобусу – 26 місць. Порівняно з попередніми зразками – сучасніший та зручніший, каже водій Баштанської об'єднаної територіальної громади Михайло Ватолік. Тепер і були жорсткі сидіння, ці м'ягенькі сидіння, що можна літати на такі спинки, отклонюються подлокотники. Як було все жорстке на місці, тут все зробило більш-менш. Михайло Ватолік має досвід кермування таким автобусом. Каже, машина непогано пристосована до українських доріг і має кращі технічні показники, ніж ті, що є у наявності зараз. Проти того він зручніший. Ну, і сидіння м'якше, як я вже говорив, мощність двигателя вже не та. Розход, там не знаю, побачимо по книжці, що нам написали по розходу. За словами директорки департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олени Удовиченко, загалом на транспорт цього року держава виділила 50 мільйонів гривень. Гроші, які залишилися після цих автобусів, мають піти на закупівлю спецтранспорту для дітей з інвалідністю. Володимир Степанов, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.